Malanka. Ukrainians all over the world celebrate their New Year on the night of January 13th, the Old New Year. The tradition to celebrate Old New Year is associated with the divergence of two calendars, the Julian calendar, Old Side, and Gregorian calendar, New Side. The Christian Church celebrates the feast day of Saint Malanka on January 13th. In modern Ukrainian folk tradition, these two holidays are celebrated together. The 14th of January is the feast day of Vasily the Great, which is commemorated as one of the Church's saints. Свято Різдва – найкрасивіше зимове свято. Це свято приходить до людей морозної ночі в годину опівнічної храмової служби, всяє свічок, у світлі зірок, у гучному співі хору. Звуки дитячих голосів, що славлять Бога як ангельський глас, наповнюють торжеством всесвіт. Небо і земля славлять Різдво Христове. На землі, хоч і ненадовго, панує мир, а серця сповнюються доброю волею. Пізній вечір, небо в хмарах, сніг сержили заліта, а від хати і до хати лун полине корита. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога йдіть. Вдар маленькому дитятку свою віру принесіть. Встаньте, люди, в Вифлеємі народився Божий Син. Світ радіє, колядує. Колядуємо разом з ним. Оздоровила доли, гори, ліси, далекий простор, і дивен голос розтулився, ангел з неба нам з'явився. Де смолокатіша дорога, де безвій звір, де царство Бога? Я звідти йду і вість веселу, несу вашу я у селі. На світі грішній нині, послав Господ свого Сина. Він народився у Єсіні, терпільні люди, те Бетлина. Не лякайтесь, не сумуйтесь, Сину Божому, не лякайтесь. Клоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говорить, що Христос прийшов на світ. Слава Богу, і мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли. Весь світ мені звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила.
аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де б чиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками, поспішали ізерами, там ангел вставлав, заспівали Богослав. Пасарітом покнилась, Богу щиро помилась, і славила Бога сина, що пішла з нахдає до неї. Вовефлеємі вільні новина, прерівши статі, вразводила сина, ясно спомина. Які благородні панове, дуже радий вас вітати і прислужитись вам готово. В дорогу може щось продати. І далеко, добрий Юре, може в корчмі легше буде, як на шийках, ковбасці, горівки, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти. Забирайся в мозку з хати, бо торгу не буде. Нині хочу чаткувати усі чесні люди. Ото купи собі краму в моїй крамниці. Будуть тішити з ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то хоча я лиш вам раду заборгую. Ти спочатку заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш, маєтки забираєш. Ей, спровадьте вже є хати, ми не хочемо торгувати. Що? Нас хати виганяти? Можна у плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вас сиран коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв. Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де сварки, крики, бійки, там грають мої музики. Де не спорить шахраї, то товариші мої. А де гарні шахриці, то є всі мої сестриці. Боєславий і мудорний, тільки трохи чорт. Кому ім'я так має? Чорту мене називаю! А я, ваша біда, я вас всіх недавно знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас ладки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Добрий вечір, гадиноньку. Слава Богу, що покликали. О, як же смачно пахне у вашій коморі. Я яйцем щедрий, умію робити. Кую дую та й граду, вмію ворожити. Можу навіть жінку украсти. У кого є панці? Можу навіть коника гнідого визнати стайні. Можу голос, можу ложку підозрити, голос співкувати. А як десь кусень сала романе, вам ще скрипки забрати. А ну, цигани, заграй мене, хоч би гармошки. А я з ложком і з бідою потанцюю трошки. Thank you.
сили. Нічого ви це не лякайте, а тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Сидіть і хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і пошанують його люди. Чую, що воно сказало, щоб хлоп пити перестав. Та й хлоп не буде пити, чого мозку буде жити? Не сумуй, сайдовий сват. Я людей рубецькував, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб болили з Богом. Щоб один одного били і горілку гарно пили. О, тоді ми будемо жити! Ти вже геть нечисті сили! Геть, бабці, згадки! Ну-ну-ну! Я вам геть, мати, ще своє покажу. Я про всіх вас не вігласи і роду розкажу. Чого тут шум? Чого цим треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за мене такі? Найясніший світлий пане, вони мене тут зобіжають, а тебе тут зневажають. Ти, цар, не тільки земний, а родився цар таємний. Що буде понад царями, над землею, небесами? То не цар, то є вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо така твоя дорога. Що? Мій цар. Вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Який там цар? Що він не те? Мій цар, кажуть, є новина, що породила діва сина, месію начебто, царя усього світу, обіцяного заповіту. Ха-ха! Зуміли розсмішити! Цар мій, ми зі сходу мудреці, котрим відомо, родився новий цар, цієї землі володар. Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я, цар єгипетського роду, де мій народ давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв. Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, чужих богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос народив, і я дари з собою взяв, щоб Месія їх прийняв. Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ морями гуляє, бога Зевса величає. А на сході зорі зірка засіяла і дорогу мені показала. То я дари з собою взяв, щоб поводив Спаситель їх прийняв. Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Коли я почув оцю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Воїни! Усіх дітей краю зібрати, усіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик, що повліт, хай загине. Так любіть. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. А мале дитя, як нині, мусите знайти ще нині, бо інакше всі мовне. Смерти, мила, смерти, люба, ти завжди мені служила. Всіх, хто сила ворогів, всіх, кого я повелів. Гей, солдати мої вірні, радуй служити. І скажи по правді, чи всі хлопці вбиті? Так, мій цар. Знаєш же, іводі лукаві, ось тобі новина. Ми ж дідь не любили, ви Божого сина. Що? Бум? Рада? О, смерті моя мила, ти всякий бум ущен душила. Прийди!
тобі, Махмету Сон, ради друге, нехай згинуть світу усі добрі люди. Ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Гей, дорога! Вона вже не поможе! Твою грішну душу, певно, пекло взяти мушу. Гей, дорога! Вона вже не поможе! О, смерті, смерті, моя мила, зостав мене! Я жити хочу, усю тебе я озолочу. Не відкупайся від мене, вражий сину, пішли зі мною в домовину. Ходи, мій любий царю, тебе в сворі я побуваю. Ходи зі мною в пекло, там з тобою буде тепло. Хай злоби і задусі згине отрута, щоб Іру ніколи не з них повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу до віки йому заспіваємо. Усі добрі люди, нехай помість Божа завжди з вами буде. Хай кожної дни, кожної години Бог благословить вас, біда нехай сяйне. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горе не буде з вами. Нехай добре роди жити жениться, усяка збіжжя, усяка пошниться. Христос все ждає. Зачекайте! Ви так просто не втікайте, ви просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. А конфети, шоколаді, щоб дівчата були гаді. Як нам все до того даєте, проблем мати не будете. Прощавайте, ми всі хаті, щасливі будьте, багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарік піднесе. Ми на цьому добрі люди, моя включаємо. Щастя, доля у цьому дому і всім бажаємо. Thank you.
новорічне диво жде, а у зимовому мовчанні лапатий білий сніг іде. І віриться мені у казку, принишкло в трепеті все. На людство сходить Божа ласка, усім любов і мир несе. З Різдва до Водохреща продовжуються веселі зимові свята. Проте кульмінацією є свято Старого Нового року. У далеку сиву давнину склався цей прекрасний народний звичай – щедрування і святкування Василя і Маланки. У дні, коли зимове сонце починає поволі повертати на літо, люди радо зустрічають прихід Нового року, здоровлять один одного, зичать радості, щастя, добробуту, посівають зерном добра. Це свято, як земне, так і сповнене чудес, де все спрямовано на те, щоб благати і прихилити щедрого Бога, дати добрий урожай, гарний хліб, достаток у хаті. Адже кажуть, що в цю ніч відкриті небеса, і можна про все-все просити. Загалом, переддень Старого Нового року – це час магії і ворожіння. Існувало повір'я, що ворожіння у цей день завжди збувається. Дівчата намагались отримати відповіді на питання, чи чекати шлюбу у наступному році, хто стане судженим, та чи буде майбутній шлюб щасливим. В той час, коли дівчата починали ворожити, парубки викрадали в них квітки або робили інші звики. Та була ще одна важлива справа, яку молоді хлопці намагалися вирішити якраз у вечір 13 січня. Це сватання. Це був єдиний день у році, коли можна було повторити спробу і заслати сватів до дівчини, від якої вже колись отримав гарбуза. Гаразд, ну а тепер давайте подивимося, як залицяння проходять тут у нас, у Барвінку. Середня група колективу представить вам танець «Перетупи». Thank you.
справляють щедрий вечір. Веселе українське свято з обрядами, забавами, щедрою, багатою вечерею, з м'ясними та молочними стравами. Господині часто печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, якими частують гостей. На щедрий вечір, тобто в ніч, з 13 на 14 січня, по всій Україні, від Таврії до Гуцульщини, традиційно ходили гурти ряжанок. Молодіжні ватаги хлопців і дівчат, які щедрували і водили Маланку і Василя. Це народне дійство покликане виконувати магічну функцію – відганяти злих духів і забезпечити людям врожай та здоров'я. Щоб людей не пізнали злі сили, треба було замаскуватися. Для цього одягали чудернацький одяг, вивертали кожухи, розмальовували обличчя, а щоб відлякати злих сили, в руках мали дзвіночки, батіжки, калатала. The feast of Saint Melania, known as Щедрий Вечір, in Eastern and Central Ukraine, was originally a pagan agrarian ritual. It was at this time of the year that ancestors of the Ukrainian people performed rituals to ensure plentiful crops, peace, and well-being for all. In Ukraine, the celebration of Malanka may vary from city to city. In the evening before the Malanka night, young men put on all kinds of costumes, some of them strange and bizarre. Devils, warriors, police, witches, old women and men, death, blacksmith, gypsies, Turks, and representatives of other nationalities. In some villages, men would dress as an old couple and travel from house to house with a goat, singing and performing their little plays and improvisations for those who would care to see their performance. They make very much noise, and in addition to music, they play practical jokes on people. However, nobody gets hurt. Households echo with Shedrivke, songs that are very similar to Koyadko, in melody and structure. In some villages, they bake ritual bread, which is called Malanka and Vasil. На Василя перевдягали дівчину, а на Маланку одягали високого статного парубка, у квітчасту спідницю, барвисту хустку, брови й очі підводили сажею, обличчя відбілювали крейдою, щоки та уста фарбували червоним буряком або калиною. Маланка намагалася поцілувати кожного зустрічного і при цьому обмурзували їх своєю косметикою. З дозволу господарів щедрувальники заходили до хати, співали величні щедрівки для кожного члена сім'ї, а ще пісні про Малану. Вона ж, пританцьовуючи, показувала, яка ж вона гарна господиня, і все ж робила навпаки. Замітала підлогу від порогу до середини, взуття клала на стіл, а тарілки на стіл, і намагалася щось поцупити. А потім ще й просила за вкрадену вибірку, бо інакше продасться в наступній хаті. А тим часом, поки господарі торгувались, в сінях починала мекати і тупотіти коза. Саме біла коза була символом родючості ниви. Увійшовши до хати, коза спершу лякала присутніх, намагаючи бути ногами, а потім веселили. Раптом коза помирала. Смерть кози символізувала зимове завмирання природи. Проте головним у ритуалі була не смерть, а її оживлення, яке знаменувало собою пробудження ниви і природи навесні. Всі присутні намагались оживити козу, розвеселивши її музикою, співами і танцями. 14 січня на Старий Новий рік папа Василя господар досвіта вносив солому з підлоги і підтримку. Від святвечора до Василя підлогу ніхто не замітав, бо це вважалося винести щастя з хати. Старого Нового року особливо з нетерпінням чекали хлопчики,
адже цього дня їм випадає добра нагода заробити гроші гостинці. Ще в досвіта, набравши в кишені і рукавички пшениці, вони вирушують до родичів і сусідів посівака, бажаючи селянам для родів доброї долі у новому році. Ой, чуєте? Здається, вже щедрують. Дайте мене, груша ми пироги.
Постіть до хати, погрійте п'яти. Постіть до груби, погрійте зуби. Постіть до печі, зігрійте плечі. Що ти можна ще думала? З Новим роком вас вітала. Щоб і кіт у хаті м'явка, і собака в дворі гавка. Щоб і дім фінанси мав, і писали з рахунка. Щоб студенти були вчені, вихідні були приємні. Щоб на карті добрі гроші, а начальники хороші. Щоб були ще три бали, щоб етки всі пропали. Щоб іспити й тести не могли б торги принести. Щоб гаражі стояв в Феррарі, в сараї легше ще у парі. У хаті з мармуру камін, та і басейн хоча б один. Щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі вовтало з кузі. Thank you.
майже молода, дає відро молока в день. Ага, відро, а дайте їй роздивись. Гей, гей, перше мені з нашого зачіпати, покажіть гроші. Гроші, а вам говорити, чи долара чи є? Десь було. Може нам маршрутці витягнути? Ну, то нічого. Може нам помосить гроші, як ми thank you.
Боже, світло, помисло, Божній так
Дякую.